Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман, та Юлія Дмитрова, мама трьох дітей. І вона нам розповість сьогодні, як на вимушеному карантині вона справляється зі своїми чадами, зі своїми дітьми і як вона їх розважає. Доброго дня, пані Юлія! Доброго! Розповідайте, вже третій тиждень карантин, карантин подовжили, троє дітей. Як це? Ну, по-перше, це весело. По-друге, я згадала, що таке бути мамою, хоча я і виходжу на роботу, але є час, коли ти приділяєш свою увагу дітям. І, в принципі, це навіть мене розслабляє, тому що ти занурюєшся у життя дітей, вони вчать тебе, вони дають тобі сили, в принципі, прокидатися зранку, да, посміхатися. І, звичайно, є допомога, дуже велика допомога родини, тому що є бабуся, є дача, і куди можна відправити дітей. І частково вони знаходяться зараз там і роблять там свої домашні завдання, але якщо вже немає змоги у вас провести час на дачі, то, в принципі, вдома є багато чого. Чи можна зайнятися дітьми? Перш за все, не треба їх змушувати щось робити те, чого вони не хочуть. І все треба переводити в гру. І перш за все, не треба змінювати розклад дня. Тому що це впливає на їх психіку, це виникають в них почуття тривоги, тому що вони не можуть звикнути до нового ритму, і в них не буде склеюватися да, той день, до якого вони режиму звикли. Потрібно з ними прокидатися, потрібно чистити зуби, потрібно робити зарядку. І як зробила наша бабуся, в нас є заохочення. Тобто, якщо дитина щось хоче робити, вона отримує за це заохочення. Є розклад певний дня, визначається дежурний цього дня обов'язково. Для нього є стимулом те, що він отримує за це бали, і скільки балів він за день отримує, і він отримує якийсь так маленький такий подаруночок. І це дуже добра мотивація, він занурюється в життя дорослих, він відчуває свою відповідальність, він накриває на стіл, він допомагає готувати. Він кормить кішок, собак, він слідкує, щоб вони ніде не нашкодили. Він відповідає за братів та сестер, він контролює те, що вони роблять, і якщо щось, то біжить до дорослих і все докладає. І треба з дітьми грати так, як вони хочуть. От якщо вони захотіли зараз побитися подушками, ви не кричите на них, а ви теж берете подушку і починаєте стрибати на кроваті разом з ними. Хай це буде 5-10 хвилин, але дитина, вона буде відчувати себе, ну як то кажуть, в своєму середовищі, що її не цькують, а що дорослі такі ж діти, як і вони, і вони до вас будуть дослухатися краще, аніж ви будете постійно на них гаркати. Розумію, що це не завжди, да, можна стримувати себе, але треба себе перекваліфікувати трішечки на цей час. Для мене дуже було здивуванням, коли я достала свій фільмоскоп. У нас ще він є, да, зі всіма нашими слайдами з мого ще дитинства, в дуже доброму стані вони. І я їм просто включила ввечері. І ну, це, знаєте, такий ноу-хау, гаджет 90-х, коли ти на стіні бачиш, як перелістуються оці слайди, і що там щось написано, і я читаю їм це в голос. Їм сам процес перекручувати оці от, слайди доставляє дуже-дуже радість. І навіть дитина, якій 2 роки, вона лягає на диван, і вона теж слухає, вона бачить картинку, і вона слухає, як я читаю. І ну, от година перед сном, діти без гаджетів, діти розслаблені, і ти їм просто читаєш, бачать вони все на стіні і спокійно йдуть собі відпочивати. В принципі, є купа зараз різних настільних сімейних ігор, да, якими можете теж займатися. На них ніколи не було часу. У нас купа ігор, які для сімей від 4 до 6 там, чоловік, але ми ніколи їх не діставали. І от прийшла та мить, коли можна їх дістати.
І ті, хто не звик взагалі до сімейного такого, знаєте, відпочинку, це ж командна гра, це ви занурюєтесь, ви друг друга підтримуєте, ви щось нове вдруг про друга дізнаєтесь. Да. І це виробляє певну близькість між вами на час карантину. І взагалі це допоможе, я думаю, що потім легше знаходити контакт з вашими дітьми, коли немає часу, коли ви будете вже на роботі. Ну, в принципі, ось так. Ну, звичайно, є няня, яка займається самою маленькою. Прогулянки на свіжому повітрі, вони є, звичайно, не на дитячих майданчиках. Просто виходять до лісу, тому що у нас теж там частний сектор, і є де можна погуляти. Завели ми, так от сталося, що завели ми собаку, коли почався карантин. Це, можна сказати, четверта наша дитина. І, в принципі, діти зайняті собакою зранку до вечора також, вони доглядають, вони граються з нею, вони її теж кормлять. Ну, тобто, якщо немає тварин, заводьте тварин, це дуже стимулює дітей займатися хатніми справами, і в них з'являється відповідальність за когось ще, ну, за когось, і за ще, когось ще, да, в вашій родині. Ну, в принципі, просто будьте терпіливішими і знаходьте позитив в тому, що діти зараз з вами поруч, тому що, ну, прийде час, коли ви будете чути, що мам, вийди з кімнати, закрий двері, я хочу побути сам, в мене тут друзі, в мене телефони, а я там з Васю ще не поговорив. Ну, тому це той час, коли ще діти, якщо вони такі ж маленькі, як у мене, то є час просто насолоджуватися проведеним часом разом. У вас, ну, троє дітей, і вони всі різного віку. Ну, хлопці у вас плюс-мінус, да, одного віку, а менша зовсім маленька. Чи цікаво їй знаходитися от в цих іграх, да, в цих забавках, яких ви граєте там з дорослими своїми дітьми? Ну, тому що вона виросла і народилася вже, коли хлопці старшого віку, то вона, звичайно, повністю з ними постійно вона з ними грається, у них є спільні ігри навіть на гаджетах, вони їй допомагають, щось розказують, вони втрьох роблять все постійно вони разом. Нема такого, що там когось бісить, да, що там маленька дівчинка лізе там в чоловічі вже, да, ігри якісь, розговори. Вона росте разом з ними, вона постійно з ними гуляє. А якщо вони на дачі, то ми постійно виїжджаємо і в ліс. Вона любить і квадроцикли, вона любить самокати, велосипеди. Тобто, ну, в них дуже багато спільного. І незважаючи на стать, то, ну, вона така пацанка, можна сказати. Вона любить все, що роблять вони, і вона залюбки долучається до всього нового, і, ну, нема ніяких перешкод. Тобто все в них відбувається гармонійно. І ви не помічали, да, за дітьми оце от замкнутий оцей простір, ну, обмежений, да, простір, не замкнутий, скажімо, там тато, мама, там і дідусі, бабусі, і вони без друзів, да, ж таки, контакти з дітьми обмежені. Вистачає їм вас, чи їм хочеться все ж таки вже до своїх однолітків там погасати з друзями десь на велосипедах, побавитися, можливо, в школу тягне? Вони зідзвонюються зі своїми однокашниками по телефону, в принципі, але це буває рідко. Їм достатньо того простору, який вони мають. Тому що, ну, все ж таки, частний сектор – це не квартира, да, і там, якщо занудилися вдома вже сидіти, просто вийшли во двор, поганяли м'яча, і це вже якась розгрузка. Купа справ, особливо на дачі, коли зараз сезон вже йде, да, огороди, сади, допомога. Щось позбирати, щось покрасити, побілити, я не знаю. Тобто в них є чіткий розпорядок дня. Вони обов'язково роблять фізкультуру зранку, вони обов'язково допомагають готувати обід. Для них навіть круто, хто перший прокинувся і зробив чай для всіх інших, поки всі сплять. Тобто вони вмотивовані, вони знають, що це будуть бали, вони знають, що це буде оцінено, як їм хочеться. Да? І це не підкуп, але це добра мотивація. От
щоб вони в'їжджали, да, в процеси побуту вже як дорослі діти, ну, дорослі люди. Тобто цей карантин – це такий собі, така собі можливість виховати дітей і наблизити їх трошки до дорослого світу? Так, тобто. Да, звичайно, звичайно. Вони і самі бачать, що якщо вони, коли ми були на роботі, не на карантині, в них постійно було там школа, дім, гаджети, тому що ми не встигали з ними взагалі нічого робити, і так інколи там няня щось встигає. А зараз, звичайно, було трішечки складно спочатку, тому що для них це було як канікули, а завтра, мабуть, в школу, а ми не хочемо робити домашні завдання. То зараз вже ми втягнулися, тому що є купа і онлайн уроків. Я постійно на своїй сторінці депутатській викидую і рекламую всі онлайн заняття, всі там просвітницькі якісь мультики для дітей, щоб дорослі бачили, що є можливості, як зайняти дітей, якщо у вас там немає зараз часу, ви можете включити, ви знаєте, що вони там не тупі ігри, да, дивляться якісь на YouTube-каналі там прямі ефіри, а дійсно долучаються до знань. І все. І головне оговорювати з дітьми, коли ви з ними пограєтесь, а коли у вас немає часу, тому вони будуть самозадіяні. І навіть якщо вони нудгуються, то не суйте, будь ласка, їм одразу телефони, гаджет, це саме просте, що ми можемо зробити. Просто дайте їм силу волі змотивувати самих себе щось зробити. От вони понудгуються, ви йому просто скажіть, давай понудгуєшся, і до тебе зараз прийде якась ідея, і ти її будеш реалізовувати. Але оці от гаджети і телефони, це, звичайно, саме просто, що ми можемо зробити. Я так теж іноді роблю, але нічого корисного я з цього не бачу взагалі, окрім того, що сідає дуже зір, і потім нервовість, вона все одно присутня, особливо ввечері, коли потрібно лягати спати. Щось нове відкрили в своїх дітях за час карантину, за час тісного спілкування з ними, і в собі в тому числі? В принципі, я бачу зараз, як вони розвиваються. Це для мене важливо, і я бачу, що нарешті вони побачили маму вдома, і вони навіть питаються, мама, чого ти вдома зараз, а чого ти не на роботі? Але зараз вони вже, коли бачать мене частіше, вони навіть здивувалися, мама, куди ти зараз йдеш, чому ти зараз йдеш, а ми з тобою ще те не зробили. А вони тягнуться, і для мене це дуже важливо, тому що я дуже мало часу проводжу з ними, я втрачаю цей час. І я дуже його вже втратила зі старшим сином, якому зараз вже 9 років буде в цьому році. Але все одно їм не вистачає саме мам, це як не крути, хоча в нас папа заміняє маму і тата, але мам не вистачає, мами – це для дітей головне, і настільки, наскільки вони дарують тобі оці емоції, любов, ніжність. Донька взагалі постійно каже, як вона любить, і яка ти в мене чудова мама, і це дорого коштує, і я готова залишатися ще довго вдома, щоб тільки чути ці слова. Але давайте вже хай карантин закінчується. Карантин, так, але буду з собою на роботу брати. І на сам кінець пару порад для наших глядачів, які дивляться нас і, можливо, ще й досі за ці там 3 тижні не знайшли спільної мови зі своїми дітьми. Що би ви порадили отак от, топ-5 порад? Там. Три. Перше, не змінюйте розклад дітей. Вони мають лягати спати в один і той же час, прокидатися в один і той же час, завтракати, обідати і снідати, якщо є у вас така змога в один і той же час разом з вами, і зробіть їм мотивацію чергових, хто черговий по дому, зробіть їм заохочення, робіть їм, ставте їм бали, наклейки, все, що завгодно, як вони в школі, звикли, що вони отримують за гарні вчинки, гарні наклейки. Якщо вони хочуть побіситися, не стримуйте їх, а просто приєднайтеся. Це дуже-дуже корисно і для вас буде, і для дітей. Заведіть тваринку, якщо немає. Це дуже теж відповідальний захід для вашої родини буде. І, в принципі, просто переформатуйте свій мозок на те, що карантин – це не панацея, а карантин – це просто час, коли ви можете зблизитися зі своїми дітьми.
Дякую вам, Юлія Сергіївна. Нагадаю нашим телеглядачам, що в нас в гостях була депутатка міської ради Дмитрова Юлія Сергіївна. Але перш за все, це мама трьох дітей, яка знає, що з ними робити на карантині. І вона сьогодні поділилася з нами лайфхаками, як не пропустити дорослішання своїх дітей, як зайняти себе та дітей. І пам'ятайте дуже, дуже просту істину. Залишайтеся дітьми, допоки це можливо. І будьте зі своїми рідними, допоки у нас є час. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, будьте здоровими. Карантин закінчиться, а життя триватиме. Так що будьте здоровими і дивіться телеканал «Відкритий». Дякую вам, Юля, за те, що до нас вітали. Будьте здорові, до побачення.